Доброго ранку! Сьогодні я познайомлю вас із корисними додатками, які сховані у вашому смартфоні. Мобільний додаток – програмне забезпечення, призначене для роботи на смартфонах, планшетах та інших мобільних пристроях. Багато мобільних додатків встановлені на самому пристрої або можуть бути завантажені на нього із відповідних онлайн-магазинів. На сьогоднішній день більшість мобільних пристроїв продаються з уже встановленим набором мобільних додатків. Отже, у вас є смартфон, а у ньому є ліхтарик, календар, калькулятор та багато іншого. Ліхтарик знадобиться у темному під'їзді. Щоб увімкнути світло, шукайте іконку з значком ліхтаря на робочому столі з телефону. Порахувати допоможе калькулятор. Для цього вам не потрібно носити ще один пристрій у кишені. Він вже є у вашому мобільному телефоні. Просто натискайте на значок і рахуйте. Дні народження, державні та релігійні свята і не тільки зберігає календар. Заходьте у цей додаток і отримуйте інформацію. Щоб нічого не забути, скористайтесь функцією нагадування. Для цього зайдіть у календар і натисніть «Створити». Введіть назву події, її час та дату. Наприклад, 10 вересня – візит до лікаря. У цей день смартфон нагадає вам про важливу подію. На цьому у мене все. До зустрічі!